Стоп! Нічого не нагадує? Камін, колона, диван. Ось це одне фото, де російські військові розсілися у білосніжній вітальні, допомогло встановити, де саме були ці окупанти. А ще, що пережив власник будинку, у який вони вдерлися. Мій колега Максим від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну започаткував цілу серію матеріалів «Йобла війни». До речі, якщо ви ще не підписалися на наш канал, то обов'язково зробіть це, щоб нічого не пропускати. Так от, у цій серії він розказує і показує обличчя російської армії, які прийшли, так би мовити, спасати Україну. Списки російських військових залишаються на наших територіях після відступу загарбників. Власні розвіддані публікує Головне управління розвідки Міноборони. А наш Макс усе збирає, аналізує і знаходить тих, хто прийшов вбивати українців. Знаходить їхні профілі в соцмережах, профілі їхніх родичів і розповідає вам про них у деталях. Сьогоднішня історія добре вписується у «Йобла війни». Але там буде не багато, а одне конкретне обличчя російського солдата і того, з ким він зустрічався. А допомогла знайти нам цю історію Олександра Губицька, редакторка сайту «Наші гроші Львів». З лютого вона разом з колегами теж займаються ідентифікацією російських злочинців. Вони вступають під вигаданими профілями в спеціалізовані російські групи в соцмережах, аналізують публічні списки від Головного управління розвідки. Коротше, шукають всіх і всюди. Серед навали фотографій увагу Олександри і її колег привернуло саме те фото, де 3 окупанти у формі розсілися на білосніжному дивані. Ми зрозуміли, що нам важливо знайти власника цього будинку чи власницю, людей, які там жили, і запитатися, що в них там відбувалося і що сталося з цим будинком. Скрін з цього відео ми опублікували на всіх наших сторінках, і особистих, і від медіа. І буквально, я знаю, там в обід це ми опублікували, і вже ввечері одна із київських журналісток написала нам повідомлення про те, що вона впізнає цей будинок, що це будинок в селі поблизу Макарова, і що дійсно окупанти там були, вони були в тому селі. І сьогодні ми у селі Липівка. Це Бучанський район, десь кілометрів 60 від Києва. Якщо їхати туди, то там Бородянка. В той бік – Макарів. Фото зруйнованих міст і закатованих мирних мешканців Київської області облетіли увесь світ. Липівка теж добряче постраждала. Це Валерій. Валерій живе у Липівці десь років вже 20. Але у 2022 році сюди прийшли російські окупанти. Вони чого зайшли, тому що вони виходять виїжджають за наше село, за Липівку, їх б'ють. Виїжджають до Бородянки, їх б'ють, накривають наші. Ну, звісно, що вони почали прикриватися мирним населенням, а що ж вони. Як вони зайшли, вони зразу сказали, не дай Бог, хоч один їх воїн пропаде. Що значить усіх? Все село виб'ють. От так от. Російські окупанти потрощили його двір, пограбували його будинок, спалили його магазин, вбили його сусіда. І так, це у вітальні Валерія російські окупанти фотографувалися з його каміном і на його дивані. А це селище Бурея, Амурська область, Росія. Із Бурея до Липівки більше 8 тисяч кілометрів. А ось на фото Кирил Лисіков. Він якраз із Бурея, рядовий з 64-ї окремої мотострілкової бригади 35-ї загальновійськової армії. Тієї самої бригади, яка, за даними Головного управління розвідки Міноборони, вчиняла звірства на Київщині. Обстрілювала житлові квартали, катувала і вбивала мирних мешканців, мародерила у будинках, виносячи блендери та унітази. Ой, Настя, да вообще не думай об этом, вы не переживайте, мы наоборот здесь для того, чтобы вы там ели и спали спокойно. То ще раз, Кирил Лисіков приїхав за 8 тисяч кілометрів до Липівки, щоб спасати, а в реальності грабувати, руйнувати, вбивати. Кирил подолав ці 8 тисяч кілометрів, щоб вдертися у будинок під Києвом і сфотографуватися на білосніжному дивані. Тож давайте знайомитися з ним поближче. 5 квітня йому стукнуло 25.
Зараз за сторінкою ВКонтакті Кирила так і не скаже, що він служив. Фото у формі зберігає хіба що заархівована версія соцмережі. А так, кілька фотографій з випускного у 2015-му, фото з дівчиною, пару фоток з пацанами. Решта музика, ну і... За что вы так ненавидите русских? У них слишком много комплексов. Каких? Зенитно-ракетных. 2 березня вони зайшли, це десь біля 11. Перший дом загорівся от, сусіда. Я вийшов на другий етаж, подивився, дом горить, і вже тут були їхні кацапські розвідчики. Почали стріляти по мені, я на другому етажі був, з другого етажа я швидко зійшов і там ззаді заховався, і потім БТРом оце почали отак, от, як звідси залетіли, позбивали, оце ворота, оце все. Коротше, БТР заїхав от сюди. Угу. Отак він заїхав, ну і почав оце з другого етажа, потім перший етаж весь розстріляний. Угу. У спальню кинули гранату РГД. З 2 по 30 березня Липівка прожила у повній окупації росіян. Вони почувалися тут як господарі. Заїжджали на БТРах у двори, розстрілювали будинки, грабували, вбивали і погрожували мирним мешканцям. От бачите, що робиться з дверей, як вона... Оце вже виход пулі. Угу. Ну от так от. І що, вони розстріляли, і що далі? Нічого, потім ззаді там вибили вікно. Залізли сюди. Ну, тут я вже трошки, як ти казав, понаводили порядок. Вікна тут повилітали. Це вони сюди почали стріляти, так? Ну так, це вони оттуда стріляли, а потім отут у нас була кровать. Бачите, скільки осколків. Отак воно все було, отак от. В кожній кімнаті. В кожній кімнаті. Ну просто вже я ж кажу вам, що вже невозможно було до цього, то треба було трошки поробити. А щось багато винесли? Ну, щоб сказати таке щось там, ну, носки позабирали, там труси там мої. Ну, в основному чоловічі, там спортивні, там, ну, таке. Валерію більш-менш пощастило, якщо так можна сказати. Його будинок розграбували, постріляли, але він вцілів. Окупанти у ньому не жили, але час від часу заходили, брали якісь речі, ну і, як бачимо, фотографувалися. Вони не могли двері відкрити центральні, то вони лестницю поставили, через вікно лазили сюди. Хазяйнували окупанти і у дворі Валерія. Залізли на літню кухню. Їм, певно, чимось не вгодив холодильник, тож лишили на ньому сумний смайл. Поруч з плитою намалювали «Ві». Ну а на самій літній кухні послання на кшталт вибачення. Извините, мы не хотели. Это ваші бандери. Валерію пощастило двічі, бо він зміг втекти. Тікав через город. І я отак от вибіг туди, вон там, і так засів. А тут уже сусід, коли дітей перекидав, я вже вийшов, кажу, давай хоч дітей заховаємо. Він каже, ні, ми будемо бігти далі. І ми так через городи побігли там. Слава Богу, і вони живі вже повернулись. А от інший сусід врятуватися не зміг. Його підстрелили прямо на городі. Чоловік дістався дому, але від поранення помер. Вони звідси з центральної вулиці влупили з автомата, почали ці ранили, а потім подивилися, що він вже цей, ну, взяли, спалили дом, да і все. Щоб зам'яти всякі. А от і все. Під воротами Валерія на вулиці окупанти встановили свій блокпост. А ось тут, де колись був магазин Валерія, теж зовсім поруч з будинком, влаштували собі кухню. З 24 лютого наша аудиторія збільшилася на 100 тисяч. Тож тепер на нашому каналі понад 630 тисяч підписників. І ми повертаємо рекламу. Повертаємо, щоб мати змогу підтримувати українські бренди, а також більше робити на інформаційному фронті та допомагати нашим військовим. Важливо, ми робимо рекламу тільки для українського бізнесу. І наразі діє знижка 50%. Якщо ж компанія допомагає ЗСУ чи волонтерам, сума знижки може бути збільшена.
Якщо вас цікавлять деталі, ви хочете подивитися цифри, приклади реклами і медіакіт, пишіть нам на пошту чи у рекламний бот. Усі лінки під відео. Так, стоп, щось ми забули про Кирила. Давайте згадувати. Востаннє в мережі Кирил був 27 квітня. Чого? Бо Кирила вже немає. Він помер. Чого помер і де саме, невідомо. Але 2 травня про смерть окупанта написав його двоюрідний брат Льоха Іншин. Мой двоюродный брат погиб на Украине. Никогда тебя не забуду. Ждал тебя сыну показать. Тебя, да и чтоб ты посмотрел на него, нашего родного. А ты погиб. Люблю тебя и всегда любил и буду любить. Я так гордился тобой, всем рассказывал про тебя. Сказал же, будь аккуратней. Естафету «В это невозможно поверить» і «Ти наш герой» перейняли і інші родичі Лисікова. Наприклад, створили ось таке відео на основі фотографій. Це те саме відео, яке ми вам показували на початку. Кирил в формі, Кирил маленький, Кирил з дівчатами, з хлопцями. Ну і Кирил на білосніжному дивані у будинку Валерія, в який він разом з іншими окупантами вдерлися. Це, чесно кажучи, трохи шокує, коли ти таке бачиш, тому що люди не соромляться виставляти такі речі на загал. Ми показали Валерію відео окупантів у його вітальні. Серед 3 російських військових Кирила він впізнав одразу. Ходили, вони ж по селу ходили там, з СВД, з автоматами там. Ну він загинув. Він загинув. А він тут загинув? Чи? Я не знаю, де загинув, бо це вже нам сказали, що він загинув. Коли прокуратура приїжджала, показувала ці фотографії, де ми зразу і знали. Бо... А ви багатьох впізнали взагалі, те, що ми показували? Ну, по-перше, там ще одного, вроді би, я так, щоб точно, чого не, бо в основному на фотографіях вони всі там побриті, там туди-сюди. Тут були чорні, грязні, заросші, ну взагалі. В окупованій Липівці Валерій пробув до 12 березня. Весь час переховувався у сусідів. 12 числа я бусом виїжджав, у нас було 14 машин. Нас спочатку на Макаров там вивозити, а потім на Почепин. В общем, кінцевий результат нас випустили на Королівку. Угу. Ми виїхали, коли ми не доїжджали до Королівки, метрів 300-400. Ми ще їхали, я побачив, що з-за посадки виїжджають 3 БМПшки, розвертаються в бойову лінію. Я зразу крикнув, що давайте відкривайте двері бокові, бо зараз будемо вискакувати. Та, може проскочимо, Іванович, кажу, все, відкривайте двері. Ну і тоді нас почали колону повністю мирно цю розстрілювати. Дітки маленькі були, там по 5 років. Сім'я там згоріла, допустим, там. От, з Макарова одного ранили в руку, в ногу. Потім, коли почали стріляти, дорога на Возвишеності, ми залягли тут. Голову підняти взагалі неможливо було. А хто на поле висовувався, того добивали там. Так от. Одні, вже коли бус мій розгорівся, ми під тим димом до посадки добралися, і потім аж на другі сутки ми добралися вже до наших там. А основні... Ви пішки добирались, так? Ну, звісно, все погоріло, все побили, все погоріло. У людей і документи, і вещі ж були там якісь, все погоріло. Слава Богу, всі з буса живі, здорові. А з колони скільки людей загинуло? Так як, наприклад, як я знаю, то 9 чоловік. Зараз розстріл евакуаційної колони розслідують правоохоронці. По крихтах ідентифікують воєнних злочинців та збирають докази. Валерій свої свідчення вже надав. Саме через розстріл колони прокуратура показувала йому фотографії, на яких він упізнав Кирила. А поки Валерій розбирає завали та відбудовує будинок після гостювання окупантів. Город вже посадив, ворота поставив. Коли вже додому родина повернеться? Родина вже би давно, просто мені треба поїхати, але поки що вікна замовили, поставлять вікна, да і вже повернуться всі.